Сьогодні у Варшаві на рівні глав держав і урядів країн-членів НАТО відбувається саміт. Тут також беруть участь країни-партнери Північно-Атлантичного альянсу, зокрема і Україна, яку представляє український президент Порошенко. І має провести він двосторонні зустрічі з президентом Туреччини, з президентом Фінляндії, з прем'єр-міністром Великої Британії Девідом Кемероном, який, до речі, вже подав відставку. На завтра заплановані для України головні багатосторонні зустрічі. Це будуть зустрічі з президентом Сполучених Штатів Бараком Обамою, президентом Франції Оландом, канцлером німецьким Ангелою Меркель і також лідерами Італії та Великої Британії. І має відбутися також засідання комісії Україна-НАТО. І в нас в студії з нами сьогодні будуть працювати і допомагати нам в усьому цьому розібратися Олександр Сушко, це науковий директор Інституту євроатлантичного співробітництва. Добрий вечір. Вітання. І Олексій Семеній, директор Інституту глобальних трансформацій, який теж є експертом з багатьох питань міжнародної безпеки. Дякую. Ми продовжимо, поки в нас там також на саміті працює наш кореспондент. І що ми маємо, які є вступні і основні дані? Чого чекали ми від цього саміту? По-перше, одне з ключових питань, як будуть захищати східних партнерів НАТО. Це йдеться зараз про країни Балтії і Польщу, але ж також ми вже маємо перші заяви. Зокрема, генсекретар НАТО Ян Столтенберг говорив про можливий діалог з Росією і збереження позиції Великої Британії в НАТО та підтримку України, Грузії та Молдови. Ми можемо почути його пряму мову. НАТО не шукає конфронтації. Ми не хочемо нової холодної війни. Холодна війна – це історія. І це має залишатися історією. Ми будемо далі шукати можливості для конструктивного та змістовного діалогу, щоб робити зрозумілими наші наміри, попереджати непорозуміння та зменшувати ризик інцидентів і нещасних випадків, які виходять з-під контролю. Росія є нашим найбільшим сусідом та невід'ємною складовою європейської безпеки. Отже, необхідно підтримувати діалог із нею. Ми підтверджуємо свої зобов'язання перед нашими партнерами на Сході, перед Україною, Грузією та Молдовою. Йдеться про підтримку їх у протидії зовнішньому тиску та просуванні на шляху реформ. Все, що ми робимо задля оборони країн НАТО та зміцнення стабільності, посилюється, коли ми співпрацюємо з іншими партнерами. У той час, як Брексит змінить відносини Великої Британії з Європейським Союзом, він не змінить провідну роль Об'єднаного Королівства всередині НАТО. Єдність та співпраця між НАТО та ЄС залишаються такими ж важливими, як завжди. В цей час невизначеності наше партнерство є щодалі важливішим. На цьому саміті ми виведемо його на новий рівень, щоб протидіяти гібридним загрозам, підвищити стійкість перед кібератаками та гарантувати безпеку на морі в Центральному Середземномор'ї. Ну і також, перебуваючи в Варшаві, в рамках саміту НАТО, український президент провів зустріч з президентом Фінляндії, це Саулі Ніністьо. Глави двох держав обговорили ситуацію на Донбасі, на Сході та хід виконання мінських домовленостей, поінформували українського президента фінський колега про результати останніх переговорів з Володимиром Путіним, російським лідером, і повідомили, що все-таки наші кореспонденти, що Фінляндія виступає за збереження санкцій проти Росії до повного виконання нею мінських угод. Також говорили про безпеку в районі Балтійського і Чорного морів. І поки ми зв'язуємося з нашим кореспондентом, який в Варшаві розкаже основні новини, якщо дуже коротко сказати, тобто, звісно, є питання і України, є питання взагалі НАТО загалом. Що найголовніше, чого ми чекаємо, на що звертаємо увагу? От вже зараз. Насамперед, я би розділив це на дві речі. Перше, це політична підтримка, тобто ті формулювання, які будуть закладені в документи саміту, яким чином НАТО до якої міри продемонструє свою єдність в ключових для України безпекових питаннях. І тому що ми бачимо, останні місяці відбувається намагання розмити єдність Заходу, і оскільки ЄС і НАТО – це значною мірою одні й ті самі країни, то буде цікаво і дуже важливо побачити, до якої міри НАТО як альянс цілісним залишається і готовий чітко
декларувати свої політичні цілі і цінності. Це політична сторона, це буде відображено в деклараціях, в інших документах. Інша сторона – це пакет допомоги Україні, власне, в якій формі ми вже чули, що такий пакет підготовлений. Він буде спрямований на те, щоб максимально ефективно допомогти Україні, виходячи з тих реалій, що на сьогодні Україна не є членом Альянсу. Тим не менше, це не заважає Альянсу і Україні мати дуже близьку співпрацю, зокрема в допомозі реформування українського оборонно-безпекового сектору, його зміцнення, його модернізації у відповідності до стандартів НАТО. Отут ми очікуємо оприлюднення основних параметрів цього пакету допомоги. Олексію, тож, до речі, ми скажемо, що санкції таки ж продовжили, це інша структура, це Європейський Союз. Все ж, те, про що говорять, чи цього достатньо там і для України, бо в нас зазвичай можуть бути і завищені очікування. Ну, ви знаєте, можна сказати, що цього більш ніж достатньо, проблема тільки в самій Україні. Особливо з тим, що відбувається не тільки зараз, там останні роки, ми, в принципі, багато шансів втрачаємо не стільки через несприятливе зовнішнє середовище, скільки через розвиток всередині. Але повертаючись до загального питання, тобто розбив би теж на дві частини те, що не стосується безпосередньо України, і те, що безпосередньо України стосується. Те, що не стосується безпосередньо, загальний стратегічний контекст. Чому цей саміт справді виявиться досить важливим, хоча я не поділяю там оцінки, зараз лунають там історичні, якісь епохальні, це перебільшення. Тому що вперше за 25 років, в принципі, генеральна концепція НАТО буде змінена, і весь блок, весь альянс, він перейде, я так очікую, хоча це не буде казатися відкрито, але фактично до стримування Росії, до політики стримування Росії, і це вже, напевно, такий середньостроковий період точно буде. Я пропоную зараз послухати нашого кореспондента і теж відреагувати. Отож, з нами на зв'язку Жанна Беспянчук, яка працює зараз на саміті. І моє запитання, Жанно, що ми маємо знати на цю хвилину про те, що відбувається на саміті? І те, що стосується України, і загалом стримування Росії і дій членів Альянсу. Добрий вечір, Наталю. Насамперед, варто зауважити, що саміт НАТО на рівні голів держав та урядів. Це, власне, насамперед такий міжнародний майданчик, на якому обговорюються вже плани на майбутнє. А основні його рішення готуються заздалегідь на зустрічах міністрів оборони, міністрів зовнішніх справ, країн-членів НАТО. Тому, взагалі, що стосується стримування Росії, то попередньо вже рішення було відомі. Це рішення про розміщення, вже максимально конкретне, розроблене 4 батальйонів на території країн-членів Альянсу від Балтійського моря до Чорного моря. Це 3 країни Балтії, Польщі, і також тилові центри Болгарії та Румунія. Загалом близько 4000 вояків НАТО. Ну і буде затверджено, власне, як поетапно в деталях це буде здійснено. Також ще одне питання, яке безпосередньо стосується стримування Росії. Питання діяльності, активності НАТО в Чорноморському регіоні. Румунія лобіює сьогодні створення Чорноморської флотилії, також створення інших військових проєктів великих в Чорноморському регіоні і визнання цього моря, так само як і Балтійського, територією потенційних бойових дій. Власне, вже Столтенберг підтвердив, що ініціативу Румунії створити багатонаціональну бригаду на її території НАТО підтримує. Тобто це ще один військовий контингент в Східній і Південній Європі з боку НАТО буде розміщений на ротаційній основі, очевидно. І також загалом йдеться про підтримку прагнень Румунії активізувати діяльність НАТО в Чорноморському регіоні. Створення, наприклад, Чорноморського оборонного кластеру – ще одна ідея, ініціатива. Втім, наскільки відомо, Болгарія наразі все ще блокує створення саме Чорноморської флотилії. Україна цю ідею підтримує, Петро Порошенко на цьому наголошував публічно. Ця ідея, цей проект також обговорюється на саміті в контексті стримування Росії. Тобто для НАТО важливо зовсім не здати позиції в Чорноморському регіоні. Тепер щодо України, що важливо розуміти, що на цьому саміті буде затверджений пакет всеохопний, який називається
допомоги Україні, який порівнюють з тим пакетом заходів, який був затверджений для Грузії 2 роки тому, і який фактично є еквівалентом плану членства щодо НАТО, який, щоправда, так не називається. Отже, Україна, ну, так умовно і дуже грубо, але можемо сказати, що відстає від Грузії щонайменше на 2 роки. Втім, з іншого боку, це дуже оптимістично, оскільки сьогодні на цьому саміті говорять про те, що Грузії не потрібен саме план щодо членства в НАТО, бо ту базу, яку вона має нормативно сьогодні для співпраці з Альянсом, її можна вже розглядати де-факто як план щодо членства НАТО. Втім, очікувати підтвердження конкретного перспективи членства України в Альянсі на цьому саміті не варто, оскільки сама Україна ще не подавала заявки щодо цього, і Столтенберг на самому початку саміту дуже чітко про це сказав, що ми не можемо фактично, ну, тобто малося на увазі, що ми не можемо про це говорити, оскільки сама країна не подала заявки. Але він так само на оголосив, що НАТО підтримуватиме Україну політично, практично, як і Молдову, як і Грузію. І причому Молдова, Грузія і Україна і далі згадуються в одній групі, що вельми непогано для України, оскільки, ну, як от я зауважила, Україна, на відміну від Грузії, не подала заявку щодо членства в НАТО. Жанна, наше ще запитання. Ми все-таки бачимо, що є питання і України, Україна не є членом НАТО. Наскільки ця, взагалі, Україна є в цьому вигляді пріоритетною, зважуючи на те, що все одно питанням номер один є питання захисту Балтійських країн і Польщі? Чи є взагалі ще якісь тоді інші пріоритетні питання? Тобто, чи є пріоритетні питання поза Україною, Україна у Балтії? Так? Україна є пріоритетною? Чи насправді це питання номер два, номер три, чи ще одне? Просто воно нас цікавить, тому ми звертаємо насамперед на нього увагу. Ну, от ми зараз чуємо чергове оголошення про чергові заходи в рамках саміту. Можливо, воно трошки заважає зараз тому, щоб мене чути було як слід. Тобто, Україна, наскільки ми можемо судити з офіційної і не з офіційної так само риторики очільників перших осіб НАТО і представників окремих національних делегацій. Так, це польська частина оголошення. Україна залишається пріоритетом, все ж таки, тому що, ну, попри всі нюанси, оскільки російська загроза, анексія Криму, конфлікт на Донбасі – це те, що, ну, апріорі, само собою, виносить Україну на вершину порядку денного. Це ті загрози в найближчому оточенні, в сусідстві до країн НАТО, найближчому, які неможливо ігнорувати. Сьогодні фактично все переосмислення концепції колективної безпеки і стримування НАТО, воно обертається навколо цих питань. Тому так, Україна є в пріоритеті, проте Україну закликають також до такого реалістичного, тверезого підходу до співпраці НАТО. Тобто від НАТО не можна вимагати більшого, ніж сама природа цієї організації може дати Україні. Тобто вирішення українських проблем, як таких, точно від НАТО не варто сподіватися і вимагати. От, і Грузія, до речі, це зрозуміла. І тут так кулуарно говорить про те, що Грузія задоволена, що вона більше, якби, не нав'язує своїх проблем, своїх заморожених конфліктів НАТО і не вимагає від нього тих рішень, тієї підтримки, на яку цей такий, ну, громіський механізм міжнародний, військово-політичний, просто він їх не може дати такої підтримки і таких важелів впливу на ситуацію. Жанно, спасибі тоді. Ми доволі детально послухали. Зараз ще будемо обговорювати в студії, слідкувати за новинами. Гарної вам там роботи. Отож, Олександр, Олексій, насправді, звісно, розділяємо ці питання. Ми розуміємо, що, знаєте, в дипломатичній мові дуже обережно намагаються натівські і очільники говорити щось, якщо, щоб це не сприйнялося як провокація Росії. Але якщо зважити на суть того, що з чим приїхала Україна і про що, от що їй пропонують, наскільки це серйозно, наскільки це вагомо, наскільки це там те, от, чим би можна було задовольнитися? Ну, ми розуміємо, що в НАТО рішення приймаються консенсусом. Є країни, які на даному етапі могли би, може, піти і далі у відносинах з Україною, проговорити, наприклад, алгоритм приєднання до членства. Але очевидно, що там, де приймається консенсусом, то такого, очевидно, ми не можемо очікувати від Альянса, що він почне розмову про
членство України зараз. Тим більше, що немає прецедентів, і ми добре знаємо ще з теорії, що нікого під час війни в НАТО не беруть. Тому зараз немає сенсу говорити про якісь прискорені процедури для України. Більше того, ми розуміємо, що Україна ще сама не привела тої кількості критичної маси реформ, щоб відповідати стандартам Альянсу. Ну і зрозуміло, що російський фактор сьогодні є, ну, принаймні, не менш вагомим, ніж це було в 2009 році, коли Альянс в Бухаресті приймав ту вікоповну декларацію, де вперше було зазначено, що Україна і Грузія стануть членами Альянсу. Тому я думаю, що Україні саме час зосередитися на досяжному, на тому, що можна отримати від Альянсу в такому вигляді, в якій він є. І насамперед це стосується допомоги у здійсненні оборонно-безпекових реформ. Тому що насправді, незважаючи на те, що у нас збільшене фінансування армії Збройних сил, і у нас є ідея технічне переоснащення, але тим не менше ми ще дуже далекі від впровадження стандартів НАТО в управлінні Збройними силами, стандартами координації оборонно-безпекового сектора і багатьох інших питаннях. Ми ще серйозно відстаємо. Більше того, дуже часто наші військові чиновники використовують фактор війни для того, щоб виправдати дефіцит справжніх реформ в оборонно-безпековому секторі. Тому отут якраз фактор НАТО, він дуже має сприяти тому, щоб використати цей момент історичний для того, не тільки для того, щоб закупити нову техніку, а для того, щоб дійсно модернізувати армію, всю сферу безпеки, щоб вона в майбутньому, в недалекому майбутньому, повністю відповідала стандартам НАТО. Наскільки амбітно те, з чим приїхала Україна? І я теж, Олексію, що скажете ви? Ну, я б не сказав, що ми там занадто великими амбіціями приїхали. Спершу погоджуюсь з Олександром, що справді м'яч на нашому боці. Тобто те, що зараз пропонує, буде пропонувати в усякому разі НАТО, це справді досить комплексна програма. Проблеми справді в нас, тому що якщо брати військовий сектор, то в деяких його частинах складається враження, що просто збільшене фінансування будуть використовувати, щоб відновити радянську модель. Не стільки побудувати нову, скільки просто закинути фінансування і оживити труп чи Франкенштейна, який, в принципі, вже до того помирав. Хоча не все так було погано. Але виходячи на глобальний контекст, тут просто для НАТО є питання, от пріоритетності ви задавали. Тобто Україна, вона десь, я б назвав, та номер 3, номер 4, якщо взяти на саміт. Перші два питання, це, умовно кажучи, східний фланг, південний фланг. І там зовсім набагато більше масштабні питання для НАТО, ніж Україна. Україна – це окремий випадок плюс. Концепція передбачає, сказав, про стримування. Те, що вони офіційно проголосили, зараз подивіться по заявах. Починаючи від заяви Столтенберга, Обами, Меркель і інше, там двійка йде – стримування і діалог. Чому діалог? Тому що вони після 2 років дії Росії, у всякому разі, щодо України чи навколо України, зрозуміли, що навіть зважаючи на те, що Росія, як вони вважають, перебуває в не надто гарному стані, вона здатна завдавати досить відчутних проблем і досить реагувати так, що буде, в принципі, боляче усім, тому не треба занадто виходити, можливо, за певні рамки, як вони вважають, росіяни вважають червоними лініями. Я уточнюю, одним багато чого очікують, зокрема того, що справді буде розміщення 4 батальйонів в Балтійських країнах і також в Польщі. Да. Це постійна ротація. Наскільки, ну тут зараз знову ж таки говориться про те, що можливо тоді в Росії може розглядає можливість розміщення ядерних ракет. Оцей план для захисту Балтійських країн насправді теж для НАТО. Наскільки він амбітний і серйозний, наскільки його теж може Росія сприймати як загрозу? Знаєте, можна розбити відразу на дві частини. Політична складова, військова складова. З точки зору військової складової, це, в принципі, значення особливо немає, якщо чесно сказати. Подивіться на карту, ви все зрозумієте. Тобто НАТО всі самі визнають, тобто впродовж 60 годин там розрахунок, що Балтійські країни, якщо Росія там, умовно кажучи, захоче, будуть окуповані. З військової точки зору, плюс буде перерізана коридори, тут Сувалки, тобто які з'єднує Калінінград. Це з військової точки зору. Але чому цього, я думаю, не відбудеться? Бо з політичної точки зору це має справді значення не просто гарантії, а власних, скажімо так, власні війська, коли ти ставиш, а там будуть 4 досить великих країн, тобто США, Британія, Канада і Німеччина. І відповідно напад на ці країни, умовний напад, це буде означати напад на ці країни з відповідними, скажімо так, попередніми думками, чи варто це робити. Тому з політичної точки зору це справді досить суттєвий крок, тому що він фактично ставить під певний ще додатково парасольку безпеки, чого в принципі і добувалося. І Балтійські країни в першу чергу, ну і частково Польща.
З нами також на зв'язку з Москви Павел Філінгаугер, військовий експерт. Знаете, я уже перейду на російську мову. Павел, нам всегда интересно смотреть на разные позиции, потому что мы иногда, сидя там в Киеве или даже будучи в Варшаве, слышим о том, что это все слабые решения, это ничего не значит, ничего реально не решили. И тогда ты включаешь там даже российские новости, даже независимые говорят, вот угроза, угроза, НАТО нападает. Как все то, что происходит сегодня в Варшаве и саммит воспринимается в Москве? Пожалуйста. Ну, официальная позиция в том, что да, это создается угроза, и появляется, усиливается постоянное присутствие, готовятся меры, они уже, в общем, в основном выполнены, по ускоренной в случае чего мобилизации, выдвижению дополнительных сил, а конфликт, он начнется, в общем, вряд ли так вдруг кто-то на кого-то нападет. Сейчас войны, в общем, никто не хочет. Ну, насколько сильная реакция конкретно на, вот, например, вот эти планы размещения войск на ротации в балтийских странах? Ну, если да, какое-то нагнетание ситуации. Сказали, что мы в ответ развернем 3 дивизии. Что еще можно ожидать? 4 батальона. Вот так. Что еще можно ожидать, какая тоже, возможно, будет реакция официального Кремля? Нет, ну то, что это Россия примет адекватные меры, развернет дополнительные силы. Еще кроме того, это вот эти вот базы ПРО, которые, ну, вполне даже официально наш президент Владимир Путин говорит, что это вообще-то для наступательного оружия, что это для так называемого обезглавливающего удара. Об этом наш генштаб еще со времен там холодной войны, противостояния с евроракетами, говорил постоянно, что готовит обезглавливающий удар, то есть хотят убить Путина. Для этого создаются, развертываются силы, создаются базы. Но это генералы объясняют Путину. Естественно, что Путин нервничает. А как насчет возможности размещения ядерных ракет в Калининграде? И мой второй вопрос тоже. Что бы было реальной угрозой для России, для Кремля? Не той, которая там всегда, которую можно преувеличить, но что было бы реальным фактором? Какие действия с членом Альянса? Нам должны разместить «Искандеры». В принципе, это неизбежно, поскольку там сейчас есть ракетная бригада в Калининграде. Но она вооружена точками У, то есть старыми ракетами, они не производятся. Их планово по-любому должны заменить на «Искандеры», которые покрывают, ну, по меньшей мере практически всю территорию Польши. Эти баллистические ракеты могут использовать не ядерные боеголовки, но наверняка там будут развернуты и находиться ядерные боеголовки, тем более что для этого в Калининграде существуют объекты С, то есть специальные бункеры, в которых хранится ядерное оружие, в том числе и для флота, не только для этих ракет, но и для флота. По договоренности сейчас на флоте не должно быть там ядерного оружия, что вообще-то не до конца понятно, поскольку это не договор, а именно некое джентльменское соглашение. Но в любом случае там должны быть складированы ядерные боезаряды. А что может спровоцировать конфликт? Конфликт может спровоцировать, ну, любое, как говорится, катастрофа или просто столкновение случайное. Там столкнутся два самолета. Они постоянно там летают друг возле друга, могут столкнуться. Или там самолет и корабль. И начнется такая вот... Кризис начнется в отношениях. И тогда начнется программа развертывания, потому что вот эти 4 батальона — это только авангард. А там подготовлены силы для их усиления. То есть у американцев несколько бригад в Европе, они увеличат их количество после Нового года. Европейцы подготовили там в течение месяца до 40 тысяч, в течение там недели 5 тысяч могут перебросить. Ну, в общем, за месяц мобилизации в Прибалтике и Польше может оказаться там где-то 60-80 тысяч. Павел, спасибо. Сил.
Спасибо большое, что были с нами на связи. Будем тоже следить за последующей реакцией. Дивіться, от що турбує, я думаю, і українців, і аудиторію, всі розуміють про далекоглядні і стратегічні плани, але зараз є, звісно, запитання. А як це все пов'язано з тим, що відбувається на Сході, з анексією Криму? Що з цим робити якби в короткій перспективі? Не просто запобігати майбутнім конфліктам, а от якою є може бути там і роль НАТО, і членів-партнерів, за чим слідкувати? Ну, тут дві частини насправді. Тобто, якщо берете Схід, є Донбас і є Крим. Це різні речі. Тобто, Донбас – це трошки більш складна ситуація, Крим – це вплив на Чорноморський регіон. І там те, що от коли згадували ви в матеріалі щодо ідеї створення і в Чорноморському регіоні, певної, називаємо так, флотилії НАТО і позиції Болгарії, яка насправді, в принципі, там фокус в тому, що рішення Бойко Борисова поки що пригальмувати це чи відмовитись від цього, воно не стільки з впливом Росії пов'язане, скільки з тим, що, скажімо так, він вважає, і Болгарія вважає, що Європа Європейський Союз, чи, умовно кажучи, Захід не дуже гарно з нею повівся у питанні спочатку відмови від от всіх російських енергетичних проєктів, а потім зараз, коли Росія виграла суд, і Болгарії фактично виставили 500 мільйонів компенсації, і болгари не знають, звідки їх взяти. А Захід про це промовчав, і саме це є причина цього. Тому це два різні питання, коли Крим зараз перетворюється на потужну військову базу, і це Чорне море. Олександр, чого теж чекати в короткій перспективі, можливо, від членів Альянсу? Те, щоб сприймалося якась дієва річ для України? Ми навряд чи зможемо вирішити оці два питання за допомогою зовнішнього впливу. Зовнішній вплив для нас ключовий не сьогодні і раніше для нерозповзання цього конфлікту, тобто фактично втручання Заходу в тій мірі, в якій воно мало місце, було і залишається значним фактором стримування Росії від апетиту розширення свого військового втручання, зокрема, на Донбасі. Тому фактично вони ведуть гібридну війну, намагаючись приховати масштаби і зміст своєї участі там. Тому, в принципі, тут дуже важливо Україні, як і раніше, не дати звинуватити себе у зриві якихось домовленостей. Це дуже така тонка дипломатична гра, і там багато ризиків, підводних каменів, але дійсно для того, щоб зберегти єдність Заходу в українському питанні, в російському питанні, хоча б відносно, треба дійсно, не от бо зараз тактика Росії в тому, щоб втягти Україну в таку ситуацію, де Україну можна буде звинуватити у зриві мінських домовленостей, наприклад, а це зруйнує єдність Заходу, і це не тільки санкції. От тому, от власне, тут є основна задача України. Дуже вам дякую, що пояснили. З нами був Олександр Сушко, науковий директор Інституту євроатлантичного співробітництва, і Олексій Семеній, директор Інституту глобальних трансформацій. А ще ми можете, і ви можете побачити на власні очі, під час цього саміту було продемонстровано керовані на відстані військові повітряні судна, RPA вони називаються, входять до нових систем наземного спостереження за ситуацією на тій чи іншій території і дають змогу уникнути втрат і водночас зібрати чимало інформації. Це те, що теж можуть подивитися і розуміти, що ж воно насправді все це є. Я повернуся за кілька хвилин. Окей, the aircraft you see behind it is a remotely piloted aircraft. Літак, який ви бачите за моєю спиною, керується дистанційно. Пілот залишається на землі, він весь час може контролювати рух літака. На ньому встановлений радар, знімки з нього отримують наші аналітики. Вони своєю чергою передають їх усім головнокомандувачам та політикам у різних країнах-членах НАТО. In the transportable ground exploitation stations, the inflatable tents you will see in a minute. This is where our analysts sit. В надувних наметах, які ви побачите за хвилину, сидять наші аналітики. Вони збирають інформацію з радарів, розташованих на літаках, а також з інших джерел, систематизують її та передають далі. Це, власне, нові можливості Альянсу. Ви бачите станції обробки даних. Тут зберігаються карти, знімки, інформація з різних джерел. Аналітики об'єднуються в одне.
Це антени сателітних установок, завдяки яким інформація надходить із землі на літак, із літака на землю. This is a part of an emergency exit, and but you see, these are two working stations for radar analysts. Hi guys, good morning, how are you doing?